Чернівчан, достовірної інформації, управління охорони здоров'я вирішило зібрати цей брифінг. Трохи екскурсу в історію подій. Міністерство фінансів у 2014 році запропонувало всі відомчі заклади охорони здоров'я передати з державної власності у комунальну власність. Крім цього, це було обумовлено коаліційною угодою уряду і передбачено створення єдиного простору медичних закладів всіх форм власності та підпорядкування. Відповідно до закону про Державний бюджет України на 2015 рік та змін, внесених до Бюджетного кодексу, відомчі заклади охорони здоров'я залізничного транспорту було передано на фінансування з місцевих бюджетів. Таким чином, в січні 2015 року постало питання передачі залізничної лікарні міста Чернівців на фінансування з місцевих бюджетів. Обласна рада відмовилась прийняти лікарню на фінансування з обласного бюджету, тому за браком коштів. Тому з пропозицією колектив лікарні звернувся до міської ради. 3 лютого 2015 року було прийнято рішення міської ради про надання згоди на прийняття у комунальну власність територіальної громади міста Чернівців майнового комплексу вузлової клінічної лікарні станції Чернівці Львівської залізниці, в якому зазначено зобов'язання використовувати заклад за призначенням і не відчужувати його у відповідності до Закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності.